в районі Авдіївського фронту за останні 24 години таке враження, що ворог розлютився. Можливо, причиною цьому став візит президента Зеленського до Авдіївки. Як повідомлялося, там Зеленський передав... вручив нагороди військовим, відзнаки Богдана Хмельницького та ордена за мужність різних ступенів. Крім цього, звісно, що заслухав доповідь командувача оперативно-тактичного угруповання «Донецьк» щодо ситуації на цій ділянці фронту. Раніше зрозуміло, що Авдіївка втримала ось цей бажання, натиск ворога на те, аби оточити гарнізон наших військ у Авдіївці, але... це вони не реалізували. Можливо, розлютившись на приїзд Зеленського і організували низку безуспішних, щоправда, як повідомляє Генштаб, атак. Зокрема, атакували Степове за останні 24 години росіяни, також Бердичі були атаковані, тобто північний напрямок, спробою оточення Авдіївки. З південного напрямку, якби це не звучало так кумедно, але було атаковане Сєверно. Сєверне, тобто на півдні, на південному заході Авдіївки. Та й сама Авдіївка також зазнала атак, але, як говорить Генштаб, все це було неуспішно. Як і неуспішно атакували росіяни Мар'їнку в чергове уже, тут дуже інтенсивні бої ведуться, в центрі міста, зокрема, напередодні з'явилося відео із роботою російського танка, який заїхав на позиції, виїжджав, так би мовити, із червоної зони до сірої, одразу отримав про собі приліт українського дрона «Камікадзе», щоправда, цей дрон не завадив в російському танку далі відпрацьовувати. Але сам факт, от як ви бачите по цих точках, перша точка, де танк було зафіксовано, червона зона, тобто підконтрольна росіянам, ну і точка лівіше, зверху так трішечки, це вже ділянка сіра, центр міста, тобто фактично тут лінія фронту не рухається. І щоправда, з цього ж можна так само зробити висновок того, що фактично центр міста, центральний проспект, звідки веде вогонь ворожий танк, це є справді сіра зона, тобто ніхто там немає контролю, ні ворог, ні ми. Тому ось така ситуація по утриманню Авдіївки, Мар'їнки, даруйте, відбувається.